Друзі, це УПЧАТ, щотижневий формат «Української правди», в якому ми разом із колегами та запрошеними експертами обговорюємо найважливіші події тижня. Цей тиждень був багатий на події, але на початку я хотіла б нагадати, що ви підписувалися на наш YouTube-канал та також ставали членами клубу «Української правди». Будь ласка, зробіть це. Нам дуже потрібно 1 мільйон підписників. Ми наближаємося до цієї цифри, тож ваш колокольчик, ваша підписка дуже важлива для нас. І готова представити гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Дуже рада, Дар'я, тебе бачити в студії. Данило Мокрик, журналіст-розслідувач проєкту «The Kyiv Independent», та Тетяна Даниленко, журналістка та телеведуча. Друзі, на початку наше щотижневе опитування, найважливіші події, на ваш погляд, які сталися протягом цього тижня. Цього це починаєш з понеділка? Можна починати з понеділка, можна починати з вихідних, оскільки ми виходимо в п'ятницю. Дві події можна? Так. Звільнення 7 з 8 заступників міністра оборони і відновлення електронного декларування. Дякую, обов'язково поговоримо і про перше, і про друге. Данило? Я б розділяв, якщо говорити про міжнародку, то однозначно те, що відбувається зараз між Україною та Польщею, це найголовніше станом на сьогодні. Якщо говорити про внутрішню, то тут я погоджуся, що відновлення, тобто не те, що відновлення електронного декларування, відкриття публічного реєстру електронних декларацій вже тепер, це дуже важливо і дещо навіть комічно. Я думаю, ми про це будемо мати можливість згадати, коли люди, які там рвали на собі сорочку і розповідали, що цього ніяк не можна робити. Буквально скільки там, 2 тижні тому, тепер голосують за. Так, це дуже цікава історія, тому що, по-перше, була і петиція, яка набрала рекордну кількість голосів, було вето президента і звернення президента, і все це відбувалося на фоні, скажімо так, соціологічних опитувань, які показували, що президент особисто несе відповідальність за корупцію в країні. І це все привело, в принципі, до того, що народні депутати змушені були проголосувати. Теж цікава тема до обговорення, і торкнемося її сьогодні. Таня? Я трохи випаду, мабуть, Карабах. Вихід в публічну площину українсько-польського загострення, яке в перспективі матиме ще багато наслідків, звільнення, звичайно, заступників міністра оборони і Ганни Маляр в першу чергу, і ще залишився бойовий генерал Павлюк на господарстві, це потужний генерал бойовий, це позитив. З негативу, особливо там для військових, це вилучення ПДФО в місцевих влад. Тобто це податок, який платять прописані військові частини в тих регіонах, де вони прописані. Їм повертали ці кошти місцеві влади для того, щоб вони закуповували те, що неможливо зібрати там краудфандингом, великі серйозні технікою озброєння, і для більшості підрозділів це буде величезна проблема. Незрозуміло, де їм буде брати кошти в наступному бюджетному році. Тому що з центрального там бюджету і те, що отримують військові від там Генерального штабу, Міністерства оборони, це далеко не все, що їм потрібно. І, наприклад, там бронемашини, навіть артилерію, боєприпаси і так далі, часто вони закуповують. І закуповують коштом, в першу чергу, цього ПДФО, яке їм повертає місцева влада. Тому це буде удар, безумовно, по всіх. Якщо ухвалять остаточно це рішення, тому що поки що тільки перше читання. Я би, безумовно, виділила сьогоднішні обстріли, які можна почати, в тому числі, відлік обстрілів інфраструктури. Тобто, на жаль, ми повертаємося в ситуацію, яка була минулого року. І, якщо чесно, я думала, що це станеться трохи пізніше, але, як бачимо, 21 вересня вже, на жаль, постраждали деякі інфраструктурні об'єкти. І, на жаль, інфраструктура буде, в тому числі, такою мішенню протягом цього опалювального сезону. І тому, звичайно, сьогодні, я думаю, велика кількість українців згадала, що треба купувати екофлоу, перевіряти генератори. Якщо ви цього не зробили, будь ласка, зробіть. Тому що, на жаль, ми сьогодні вже побачили, що тактика росіян буде незмінною в цій ситуації. Продовжується візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він виступав на Генеральній асамблеї. І цікавим цей візит є вперше, тому що він виступає на Генеральній асамблеї вперше спочатку повномасштабного вторгнення, вдруге, дійсно, цей візит відбувається на фоні загострення польсько-українських відносин, якщо так можна сказати. Питання, яке пов'язане з зерном,
питання, яке піднімалося польською стороною ще раніше. І ми бачили заяви і з польського боку, і з української сторони. І питання, яке в тому числі стає частиною політичних спекуляцій, якщо говорити про Польщу, тому що 15 жовтня в Польщі мають відбутися вибори. Але мені здається, цього тижня накал страсті, так би мовити, досяг якоїсь своєї критичної точки, тому що і те, що озвучував пан Моровецький щодо потопельника, який може потягнути до себе. Так, це трибуни ООН. Так, з трибуни ООН. І так само, що вчора це Дуда сказав, і те, що Моровецький озвучував також вчора щодо допомоги Україні, і в тому числі вислови Володимира Зеленського. І тут радикально різні точки зору українців на ці події. Дехто каже, що потрібно все ж таки дякувати Польщі за допомогу в перші дні війни. Не треба псувати відносини з нашими стратегічними партнерами та сусідами. А хтось займає позицію, що все ж таки тут Україна має відстоювати свої інтереси. Яка ваша думка? Як ви сприймаєте ситуацію, яка зараз склалася між Польщею та Україною? Чи просто варто дочекатися 15 жовтня, і після 15 жовтня риторика зміниться? Я згодна з тобою. Треба просто не робити зайвих заяв до завершення виборів в Польщі. В Польщі зараз істерія передвиборча. І, на жаль, або на щастя, Україна є однією з тем для виборчих перегонів. І їхні польські фермери є значною частиною виборців. Фермери їхні постраждали. Ну, тому що наші фермери, наше зерно виявилося конкурентним. І політики не можуть не реагувати на те, що думають і що хочуть фермери зараз. Я думаю, що просто збавити градус реакції і дискусії варто зараз, а потім повернутися до комунікації після виборів. Тобто ти думаєш, що Україні не варто розпалювати цей вогонь, а в тому числі заявами, що ця позиція дещо підіграє російській стороні? Так, я думаю, що зараз варто дуже стримано реагувати на будь-які політичні, публічні заяви польських політиків, бо це суто на внутрішню аудиторію. Так, і це проблема, що це на внутрішню аудиторію, тому що це підігріває дуже серйозні антиукраїнські настрої. Тому що ця риторика Дуди, Моровецького і компанії, вона вийшла далеко за межі зерна. Далеко за межі зерна. Коли Дуда говорить про порятунок потопельника чи там того, хто тоне, то це вже не лише про зерно. Коли Моровецький говорить про те, що не будемо там надавати допомогу українцям, то це вже теж не про зерно. І це звучить дуже логічно і дуже помірковано. Давайте дочекаємося, коли минуть вибори. А ту шкоду, яку вже прямо зараз до ставленню до українців завдають Дуда і Моровецький, виправляти як потім? Ви її вже не виправиш. Тобто будуть цькувань будуть зазнавати зараз до 15 жовтня цілком конкретні люди в цілком конкретних містах і селах Польщі через те, що говорять очільники польської держави. Вони говорять те, що відчувають їхнє суспільство. Об'єктивно, по соціології, є багато поляків незадоволені тим, що і тому нехай наїхало багато українців. І тому нехай влада це ще й говорить. Звичайно, я проти цього. Але в них вибори. Ми не можемо мовчати в таких випадках. Це ставить під загрозу наших людей там. Це ставить під реальну загрозу наших людей там. Наші українці стикалися за кордоном з різними нападами навіть в найбільш дружніх країнах. В тій же Чехії, наприклад. Ті ж Польщі були неподинокі випадки. І те, що роблять Дуда і Моровецький, це може підсилити ці атаки. Вони реально ставлять під загрозу наших людей там. Ну як ми можемо мовчати в таких випадках? Але водночас Моровецький каже, що він особисто розповідав Шольцу на початку війни, що 5 тисяч касок – це не допомога Україні. Водночас Моровецький знову ж таки згадує допомогу українським біженцям на початку війни. Тобто він говорить про те, що ми зробили все можливе, але ми маємо захищати свої інтереси. В такому контексті він говорить про це вже в сенсі ми зробили достатньо. Ми зробили багато. Але ми досі від них залежні. І логістичний хаб основної зброї знаходиться в Ржешові. І вся зброя західна йде через Польщу. Переважно через Польщу. Тому, враховуючи цю залежність від Польщі,
як на мене, варто от просто перечекати до кінця жовтня. Тань, що ти думаєш? Ну, тут є декілька моментів важливих. По-перше, вся ця історія в Польщі вже стала теж і такою певним там тригером нашої внутрішньої політики. Я дивлюся, що, наприклад, наша опозиція, там Порошенко, вони виступили на стороні Польщі і вважають, що українська влада винна у цьому загостренні. Хоча, наприклад, протягом року ці проблеми не тільки зернові, а, до речі, зернова проблема виникла не в останню чергу через позицію ПІСа, який закликав польських фермерів не продавати своє зерно, бо буде ліпша зовнішньоекономічна кон'юнктура і внутрішньоекономічна. І польські фермери не продали зерно, тоді з'явилося українське зерно, і тоді, відповідно, польське вже було нікому не потрібно. Тобто вони створили цю точку конфлікту і запустили його, так, а потім уже там пішло. Але проблеми накопичувалися протягом року, їх є дуже багато. І кожен український бізнесмен, який так чи інакше стикався з там польською банківською системою і так далі, вони всі, ну, м'яко кажучи, ну, здивовані ставленням польської там і влади, і податкової системи, і всього-всього до наших бізнесменів і до взагалі там різних перешкод, які на рівному місці створюються. І проблем є дуже багато, не всі з них публічні, не всі з них там проговорюються. І вони будуть, оскільки дуже багато наших людей там, вони будуть з'являтися люди, які сніжна, в тому числі, як сніжна податки, куля, які податки, допомагають так. економіці Польщі. Давайте ну і тут теж польська істерія передвиборна, яка, звичайно, не в останню чергу штучно підігрівається. Зрозуміло, вибори, все стає, всі кути стають більш гострими. Потрібно теж розуміти, що далі воно нікуди не дінеться після виборів. Але коли, скажімо так, Дуді було вигідно використовувати того ж це Зеленського... Це приносило йому внутрішньополітичні дивіденди, він був другом Зеленського. Умовно кажучи, візит Зеленського, коли там він був до Польщі, він був продиктований, перш за все, внутрішньополітичною кон'юнктурою. Візит на Волинь, знову ж таки. Тобто вони його використовували як фактор під час виборів. Але більше коли... того, кожного разу, коли Зеленський їхав на Захід, Дуда зустрічався з ним на всіх аеропортах підльоту, це було публічно, вони обнімалися, цілувалися, тому що це було політично вигідно. Зараз, коли внутрішня кон'юнктура в країні трохи змінилася, це вже менш вигідно, коли є втома від українських біженців, коли є просто звичайна побутова ксенофобія, тоді Дуда використовує іншу політичну риторику як політик. Але нам теж потрібно з розумінням ставитись до цього певною мірою, тому що вони будують національну державу, в першу чергу національні інтереси, і так буде і надалі. Це національна держава. Ми теж, в принципі, за лекалами Орбана, за лекалами Трампа, так, за лекалами, типу, це правопопуліст. Да? Тобто це політики того самого абсолютно ряду. Орбан, Трамп, та сама риторика Качинський, буде в Сполучених Штатах найближчим часом. Тому ми повинні розуміти, що всі ці країни, як і перші, перед Другою світовою, вони всі будуть йти шляхом такого певного ізоляціонізму. Але ж ми також не можемо сісти в шпагат, мовно кажучи, і, скажімо так, поступатися своїми інтересами через те, що в нас є ця міжнародна підтримка. Я то згоден, мене не переконує в цьому. Я згоден. Чи можемо? Дар'я. Я вважаю ще раз... Видихнути потрібно, дочекатися до виборів і далі говорити вже, коли збавився тон. Подивитися, які будуть результати виборів. Не факт, що переможуть праворадикальні партії, не факт. Можливо, опозиція матиме більше впливу, але я вам відверто скажу, я в Польщі провела 9 місяців туди-сюди виїжджаючи. Політики реагують на те, що думає суспільство. Суспільство польське втомилося від українців, ви це правильно говорите, так? Нам, звичайно, потрібно захищати наших українців, які на території Польщі. Ось, звичайно, нам треба краще пояснювати польському суспільству, яке виграло насправді від наших біженців, яке виграло насправді і не тільки від біженців, від тих економічних коштів, які зайшли в Польщі, які виграло насправді від цієї військової технічної підтримки, яка не йшла в Польщу. Ми допомогли насправді тим, що ми от в скруті такий опинилися із-за Російської Федерації, ми допомогли Дуді помиритися з Байденом. Тому що Байден навіть взагалі не хотів дивитися на нього. Ось. А тепер патріоти надходять, тепер замовлення на Абрамси танки, на Бредлі. Тобто поляки і польське суспільство дуже добре і вигідно, скажімо так, заробили на нашій війні, але вони водночас в найскрутнішу хвилину були першими, хто допоміг нам і нашим
біженцям. Треба також це цінувати і дякувати. І ну, суспільство в Польщі також розділене. Чому у нас поняття вдячності так тісно пов'язано з необхідністю утертися і проковтнути? Я цього не можу утертися? Зрозуміти. От ти коли говориш про те, що Дуда озвучує, там і Моровецький, і взагалі весь піс, те, що є в суспільстві. Але роль політичного лідера, вона може полягати в двох речах. Він цю втому може очолити, або він цю втому може пом'якшити. Угу. І от якщо він не робить нічого більше, крім як просто намагається відповідати настроям суспільства, то, сорі, він не лідер, він відомий. Але це полякам вирішувати, лідер він чи ні. А не я розумію, але для нас це має наслідки. Але лідер чому? Під час політичних, скажімо, перегонів, це просто оце, завжди оце, лідер з поправкою на те, що думають його виборці, оце, на жаль. Оце, так, оцей зв'язок між «будьте вдячні» і закрити рота, він мені дуже тяжко дається. І він, на жаль, звучить постійно. Мені так само, чесно скажу. Він постійно звучить. Він звучав щодо Німеччини, він звучав щодо Великобританії, коли була ця от історія з Волесом там, і так далі, і так далі. Будьте вдячні, це автоматично означає закрити рота. А як тоді бути вдячними і не закривати рота? У тебе є рецепт? Сказати, ми дякуємо вам за все, що ви зробили і продовжуєте робити, але те, що після... Те, що Зеленський озвучив якраз таки в своїй але промові. Але те, що ви робите зараз, це шкідливо для наших відносин. Те, що ви робите зараз, це шкідливо для наших людей. Ви ставите їх під загрозу. Те, що ви робите зараз, це просто несправедливо. Можна про ці речі звичайно говорити? Ну, так от... Реакція Зеленського під час виступу на Генасамблеї була виправданою, на вашу думку? Чи ні? Тобто він не назвав країну, він натякнув, але це не менше всі зрозуміли. Це стосується не тільки Польщі, насправді, агропродукції, тому він захищав свою країну певною мірою, в нього не було інших варіантів, він мусив сказати, що існує ця проблема, він її підняв на найвищому рівні, тому що зерно – це глобальна тема, це не тільки заробіток для нас, країни, яка воює зараз і стоїть на передньому краї, завдяки цьому в Польщу не летять російські ракети, в Угорщину не летять, в Чехію, Словаччину і так далі. Тому він мусив це сказати, я не вважаю, що він тут загострював. Так, можна було на певних етапах бути більш вдячним з боку Зеленського. Були, от коли Волес і там британські політики говорили про те, що Україна повинна не виставляти нам рахунки і казати, що нам потрібно, а трохи от проявити певної вдячності, да, на тому етапі, мені здається, ми могли бути всім трохи більш вдячними. Зараз вже в цій ситуації він сказав, як є, це не загострення. І відповідно... Дуда висловився значно різкіше. Якщо говорити в цілому про візит Зеленського, можна його назвати успішним, результативним? Як ти думаєш? Ну, там стосовно, знову ж таки, ми вже бачимо, що, на жаль, не надійдуть нам необхідні атакам сил, які, на жаль, американська сторона так і не надсилає. Можливо, ти можеш пояснити, чому настільки важко дається це рішення американській стороні? Ну, сьогодні будуть основні зустрічі в Вашингтоні з Байденом. Наскільки я розумію, і виступ в Конгресі, зараз проблема не в атакамсах. Зараз найбільша проблема в нас в отриманні грошей додаткових, так званий голосування так званого Supplemental Act. Це додаткові гроші, додатковий бюджет на Україну, на військову допомогу для України. І голосів не вистачає. Є десь третина республіканців, які категорично проти. Є ціле крило консерваторів. Heritage Foundation запустила цей рух, що скільки можна відправляти Україну так званий paycheck, скільки можна їм давати, там невідомо коли. Це також, скажімо так, політично підкована риторика. Це політично абсолютно. Там теж вибори близько. Там теж вибори і от, ну так. Це реалії. Ми в виборах в Польщі, ми в виборах зараз в Америці, де тільки оце все починається. І всюди Україна – це фактор, який дуже сильно впливає на позицію. Тільки в Штатах так. Це все може закінчитися значно гірше. Ну, в Штатах зараз нам важливо, щоб президент повернувся з переконаним Конгресом голосувати за саплементом. Якщо до кінця вересня його не проголосує цей закон, то в нас обірветься поставка зброї.
А це навіть Байден не хоче. Ну, це Білий Дім розуміє, що це просто катастрофа може бути. Нам критично важливо мати бюджет на весь наступний рік і до кінця цього року, щоб американці для нас здійснювали ще додаткові закупівлі, додаткової амуніції, додаткового ППО, фінансували ті ж самі апгрейди F-16. Якщо цього не станеться, то ми в великій біді. Тому це основне завдання Зеленського. Наскільки мені відомо, з моїх джерел, в тому числі під час візиту Блінкена, Блінкен пояснював, що можуть бути проблеми з фінансуванням, з постачанням зброї. Так. На жаль. Ну, цей supplemental буде таким маркером рівня проблеми. Проблема є. Проблема буде далі тільки от нагнітатися, поки будуть американські вибори. Наскільки вона глибока, ми будемо розуміти, чи піде в шатдаун їхній уряд, чи ні. Якщо вони не проголосують саплементал, вони, значить, не проголосують збільшення і продовження бюджету також для різних американських урядових програм, не лише для Америки. Це означає, що всі будуть змушені піти в примусові відпустки. І уряд не буде функціонувати. Це серйозна драка. Але ми мусимо її виграти, і я дуже рада, що зараз Зеленський там. Як ми можемо її виграти? От зараз все в руках президента Зеленського. Нам потрібно максимально давати аргументів, що Україні, гроші, які заходять в Україну, і військова допомога, яка заходить в Україну, вона ефективна, вона не розкрадається, вона максимально використовується для української перемоги, і пояснювати їм, що ми можемо перемогти. Дарин, а якщо не буде проголосований цей документ, то з чим вони будуть заходити в вибори? Ясно, що Україна – одна з тем передвиборних перегонів. Як, типу, заходити з позиції «Україна програла», «Україна програє», «Україну ми втратили», «Ми домовилися про розділ України», що тоді? Як тоді це? Байден не хоче ніякого розділу України. Байден хоче, щоб ці гроші були проголосовані. Але рівень опору зі сторони і республіканців, і демократів ми поміряємо, ми зможемо зрозуміти. Тобто ці ж самі люди, вони й далі будуть топити за те, щоб не давати гроші зброї Україні. Там величезні лобійські потуги задіяні, звичайно, в тому, в дрібному різному шкідництві. А зараз бюджетний процес, і там прямо... І нам потрібно дуже агресивно і активно відстоювати наші інтереси, говорити з різними конгресменами, і республіканцями, і демократами, і праворадикалами, ліворадикалами, говорити з їхніми аналітичними центрами, пояснювати аргументовано, що, слухайте, ну, Україна взагалі-то демократія, нам не треба ще проводити вибори, які ви нас напружуєте тим, що от ви не демократія, якщо от прямо зараз війну ви не проведете вибори. В нас от громадянське суспільство працює, ми петицію зібрали 25 тисяч голосів за 3 години і змусили президента накласти вето на закон, який закривав електронні декларації. Тобто, ти сказала, що важливо показувати, що закордонна допомога використовується ефективно, що вона не розкрадається. Але водночас питання існує щодо там внутрішньої корупції. Я тут, у мене буквально минулого тижня це запитав норвезький журналіст, тобто як мені вірити українському уряду в той час, як мій уряд надсилає великі гроші. Якраз таки пояснювали, що усі якісь правопорушення, які стаються, вони стосуються внутрішніх історій. Це наш бюджет, жодних якихось порушень щодо закордонної допомоги не було. Але я хотіла тебе запитати, чи дійсно вони так це сприймають, чи дійсно для них ця проблема є настільки загостреною, проблема там внутрішньої корупції, не внутрішньої корупції, якихось зловживань. Я бачила в тому числі хедлайн New York Times, який не робив галасу з твоєю цитатою, яка дуже так неоднозначно сприйнялася у Сполучених Штатах. Where is the money? Де гроші? Так. Це уривок з моєї цитати, який взяли в хедлайн New York Times. І він не робив дуже багато галасу, так там, та, в тому числі в Вашингтоні, наскільки я... Цей хедлайн стосувався запитання, а де ті гроші, які Міністерство оборони заплатило за зброю в контрактах з постачальниками зброї? Це 33 мільярди гривень, які були виведені за кордон,
невідомим компаніям, тому що це все державна таємниця, це все секрет, а обладнання не було поставлено. Тобто, до речі, ми поставили про ці контракти, так. Залишимо вам посилання на ті розслідування та текст «Української правди». Це очевидне питання, і далі в контексті цієї статті розмова була про саме витрачання українських грошей, українських платників податків. Тому що всі гроші на зброю, які ми витрачаємо нашою державою в державі, це гроші платників податків України. Це 100% наших податків, вони йдуть на оборонку. Все решта, соціалка, економіка, інші витрати, іноземна допомога. Це якраз іноземна допомога. Це якраз Макрофін, Міжнародний валютний фонд, це Direct Budget Support, пряма підтримка від Америки. Але вони це розуміють, умовно кажучи, вони це розділяють, вони розуміють, що зловживання, наприклад, стосується українського бюджету, воно не розповсюджується. І як нам, наприклад, це виокремлювати? Тому що це також важливо робити. Що, корупція на відбудові, це вже якраз про це. Це вже про іноземну допомогу також, в тому числі. А вона в нас цвіте і пахне. Ми маємо говорити з ними чесно. Корупція в Україні є. Проблема є, ми її визнаємо, але ми над нею працюємо. Навіть в найтяжчих умовах повномасштабної війни ми далі продовжуємо крок за кроком зміцнювати наші інституції, звільняти, притягати до відповідальності корупціонерів і олігархів. Ми працюємо над цим. І це вияв нашої поваги до вас, до вашої допомоги і до ваших грошей. Так мала би йти комунікація від нашої влади. Коли наша влада говорить, що в нас нема корупції, ну це ж сприймається як, ну окей, ну, are you kidding me? Тобто, ну ви що, дійсно? Ну, а що це? А Татаров це що? А Шурма це що? А 33 мільярда це куди? Тобто там же ж все розуміють. Але треба також враховувати, що в них вибори, у них своя внутрішньополітична боротьба і праві, консерватори вже більше, ніж як рік топлять за те, щоб не давати підтримку Україні. І це буде на прапорі їхньої політичної гри. І далі, і чим далі, і тим більше. Це означає, що нам потрібно вчитися самим купувати якісну зброю, залучати в Україну виробників зброї, робити тут локалізацію виробництва. І нам, насправді, для цього Польща потрібна. Чому з Польщею дуже важко, дуже, ну, не варто сваритися. Навіть якщо вони дуже хочуть посваритися, от варто якби смиренно сприйняти, окей, добре. Мені здається, Данила, інша трохи точка зору, чи ні? Я не маю нічого проти смирення, як типу внутрішнього стану. Так? Мені просто... Мене непокоїть наслідки, які цей конфлікт може мати вже зараз. Тому мене непокоїть мовчання. Я не впевнений, до речі, що не мовчання там сильно захистить українців в Польщі. Ні, так це, я ж не кажу, що не мовчання. Але різко, от саме зараз, відповідати не варто. Ну, от ви то, що ви говорите, це несправедливо. Ну, от це. Взагалі те, що, якщо говорити так більш глобально, те, що відбувається зараз між Україною і Польщею, якщо дивитися на це з висоти пташиного польоту, ми це вже бачили. Та, тобто, звичайно, впродовж бачили. Історії, будь-яка українська влада завжди могла зіпсувати глобальніше, навіть глобальніше. Відносини. Україна і Польща в критичні моменти не раз ставали союзниками і потім раптом ставали ворогами. Є навіть мислів, коли Польща та Україна сваряться, виграє Московія. І це щоразу для України, в першу чергу, мало катастрофічні наслідки. Тому якби, ну, дивитися, як зараз в прямому ефірі повторюється те, що було на початку того ж 20-го століття, да? Ну, не дуже приємно, м'яко кажучи, і достатньо тривожно. Просто і в Польщі з цими виборами, і в Штатах з цими виборами, ну, мені спадає на думку лише парафраз там відомої приказки, да, що пани чубляться, а в українців лоби тріщать. Та? От там чубляться, там між собою відбуваються передвиборчі конфлікти і дискусії, а лоби тріщать в нас. До речі, перед Другою світовою війною одним, до речі, з факторів, який взагалі запустив всі ці процеси, був теж ізоляціонізм Америки, в якій теж були вибори, на тих виборах, на яких виграв Рузвельт, його опонент, він використовував теж гасло «Америка передусім», аргументуючи, що йому не потрібно зараз допомагати Європі,
чому потрібно вимагати з них там кошти кредитні, кошти, які вони в Лігу нації заборгували, mm-hmm. і так далі. І саме от ця причина зіграла не останню роль в тому, що Друга світова розпочалася. Да. І, до речі, ми зараз в ситуації, Польща не пам'ятає, що вони були в такій самій ситуації, як ми, коли Сталін з Гітлером розділили Польщу в 39-му році, то, в принципі, те саме може відбутися. Знаєте, зараз. Ненависть поляків до росіян набагато більша, в рази більша, ніж неприязнь до українців. Оце те, що... Ну, слава Богу. Нас помирить. Але це правда, до речі, що от в цей міжвоєнний період, зокрема, от ізоляціонізм штатів, небажання їхнє брати нормальну активну участь в санкційній політиці тоді... Ну, і причини цього ізоляціонізму були ті самі, що зараз. У них просто, ну, була не дуже добра фінансова ситуація. Їм треба було з усіх своїх боржників стягувати кошти, тому вони визнали Радянський Союз за Сталіна. Сталін був дуже радий, і він заради цього виплачував їм кошти. І так от і це стало тригером Другої світової. Хотілося б, щоб але історія робити, якщо вчила. Трамп переможе? Це хорошо. Але я хотіла би повернутися до теми корупції, так, яка є також фактором, чому до нас є якісь там претензії, питання з боку наших західних партнерів. І тут, ну, скажімо так, якраз таки за цей тиждень сталися важливі події. Повернення електронного декларування, тобто депутати, які минулого тижня голосували проти, цього тижня голосували вже за, а також звільнення заступників міністра оборони, тому що новий міністр оборони вирішив повністю перезапустити процеси. Чи це вже оцінили? Обидві події унікальні тим, що основним драйвером, основним моторчиком змін було українське суспільство. Не міжнародні партнери. Це не були вимоги там ЄС, МВФ відновити публічність декларацій. Не було. МВФ да. Наші переконали МВФ кілька місяців тому, що це ж дуже супер небезпечно відкривати декларації. А МВФ, який жодного разу не був в Україні під час повномасштабного після повномасштабного вторгнення, повірив. Тобто вони віддалені взагалі від реальності, вони вважають тут war zone, просто війна, і треба дуже-дуже поблажливо ставитися до України. І така позиція є багатьох наших партнерів. Але українці сказали по-інакшому. І спрацював тиск суспільства, спрацювали оці настрої суспільства. Я впевнена, що Зеленський дивиться соціологію. Ну, звичайно, навіть бурхливо на неї реагує. Ми бачили минулого тижня всі ті пости. Але він розуміє, що 76% це проблема, коли звичайно. 76% вважають президента відповідальним за корупцію. Це означає, що де б не з'являлася корупція, вона буде асоціюватися з президентом. І якщо президент не реагує, то його рейтинг буде падати. Президенту треба дуже яскраво, але не тільки яскраво, а й ефективно реагувати на от корупцію, на корупційні скандали, на запит суспільства. І я думаю, саме тому з'явилося вето президента. Я думаю, саме тому нарешті був звільнений Резніков. Саме тому президент дозволив Умєрову звільнити 7 з 8 заступників. Я, чесно кажучи, не вірила, що президент дозволить Умєрову звільнити того ж Дениса Шарапова. І я не вірила. Яка повністю, це є людина Єрмака, яка відповідала за всі контракти, якщо чесно. Здивована була цим рішенням, але тим не менше. Але Таня, я знаю, що дуже раділа звільненню Ганни Маляр. Я раділа, це раділи абсолютно всі медіаслужби всіх бойових підрозділів фронтових звільненню Ганни Маляр, тому що це була людина, яка встановлювала, просто ну, намагалася встановити несамовиту цензуру для всіх бойових підрозділів. У всіх у них є свої там медіа, свої телеграм-канали, ютуби і так далі. І от вона намагалася весь цей час, от з моменту свого приходу на посаду і от до останніх своїх днів, вона весь цей час намагалася заборонити їм в обхід неї публікувати будь-що. Там котика врятували, песика врятували, відвоювали посадку, завоювали село. Вона весь час хотіла, це була боротьба за переможеньку. Тобто це там, Маляр особисто хотіла заявляти перемогу. Для цього їй потрібно було закрити роти всім. І от спочатку оголосить вона, а тоді вже нехай там якийсь там командир чи там солдати розкажуть, як же ж вони брали це село. І мандрівці, я так розумію, якраз таки минулого тижня з третьою штурмовою сталася дуже неприємна ситуація, коли повідомила Ганна Маляр цю новину раніше, ніж це планувало зробити військові, і через це
в тому числі був великий артилерійський обстріл, вони не закріпилися на позиціях, і це призвело буквально дуже... Ну, зрештою, закріпилися на позиціях, зрештою, завоювали село. Ну, ситуація розгорталася як? Минулого тижня, на початку тижня, 3-я штурмова бригада взяла спочатку половину села Андріївка, а потім взяла ціле село Андріївка. Але в момент, коли там відбувалися... скажімо, різні дії для того, щоб там закріпитися, і планували оголосити про взяття Андріївки, там, грубо кажучи, у п'ятницю, в суботу вранці. Ганна Маляр в розпал дня, коли там ще точаться бої, і ще там тільки ось щойно відбулося, там зачистили це село від одного з командирів з його батальйоном, російських командирів, там було знищено одразу три російських командири, один захоплений в полон, два інші були знищені. Їм було запропоновано здатися в полон, але зрештою в боях вони загинули. І от Ганна Маляр в процесі цього всього каже, що село українські сили взяли. Не знаю, чи що там, як там, що саме там відбувається. І люди, які там, вони розуміють, що зараз, в цей момент, Росія стягне туди всі можливі резерви і сили, тому що Маляр офіційна особа. Одне діло, якщо це там Юрій Бутусов щось там заявив, ну, якби це, ми переоцінюємо російський осінь. Тут, якби, це не офіційна інформація, це не така проблема. Коли українська офіційна особа заявляє, це доходить до найвищого російського командування, вони дають максимум підтримки авіації, максимум артилерійської підтримки і так далі, і так далі. І тут вже село взяли, за нього покладено безліч українських життів, і тут воно під загрозою того, що зараз просто всіх накриють авіацією, артилерією, що, до речі, зрештою і відбулося, і ті смерті, які були в той день, вони, звичайно, на совісті Ганни Маляр. А вона це зробила тільки для того, щоб просто на півдоби раніше оголосити. А для чого? І тут дозвольте, ну, для того, щоб нагадати. Першою оголосити про те, що там ми здобули б цю перемогу. Тут тобто вона не маючи жодного стосунку до цієї перемоги, не розуміючи ситуацію на місці, не спілкуючись ні з командирами, ні з медіаслужбою цього підрозділу, не розуміючи, що взагалі відбувається. Просто от вона знає, що десь там якісь бої, і десь там уже якісь там успіхи досягли. Ну, тобто, там повинна працювати. Після того там купа різних є військових заходів, пов'язаних з тим, що Україна повинна зробити багато всього, перш ніж оголосити, що ми вже контролюємо цей населений пункт. От ми цей шлях не пройшов. Про ту саму Ганну Маляр, яка фактично з початку повномасштабного вторгнення дуже зверхньо повчала журналістів на тему того, що можна, чого не можна, як треба говорити, як не треба, в чому журналісти винні і так далі. Ну і от, будь ласка, приклад. Так річ в тім, що на тому ж бахмутському напрямку вона неодноразово провертала цей самий фінт вухами. Так само були населені пункти там в сірій зоні, і не тільки в сірій зоні, і контрольовані Росією, які наші брали, їх передавали там суміжним силам. Тут же Ганна Маляр перечасно робила заяву про те, що наші вже взяли цей населений пункт. Росіяни підтягнули туди все можливе, авіацію, артилерію, все-все-все, його там росіяни назад відвоювали. Але добре. Тобто отаке топтання там через оці дивні заяви передчасні, воно там відбувалося неодноразово. І у всіх вже накопичилась певна, м'яко кажучи, втома. Втома від Маляр. Так, ну насправді всі скаржилися і просили передати новому міністру оборони, щоб її обов'язково звільнили. Врешті звільнені всі ті одіозні заступники, такі як Шарапов, ну, однозначні заступники, як Ганна Маляр, до якої було багато питань. А що далі? Рустем Умєров має перезавантажити зараз команду. Чи ти, Дар'я, знаєш, можливо, хто може зайти до його команди? Які є вимоги до Міністерства оборони? Взагалі, те, що відбувається з Міноборони, воно більше дає надію зараз? Перший крок – звільнити всіх заступників. І, до речі, я вважаю, що генерал Павлюк також має бути звільнений. Він не відповідає тим викликам і тій посаді, яку він займає першого заступника. Але, я так розумію, його лишили, тому що не може міністр поїхати, і нема жодного заступника, хтось має мати печатку і підпис. Другий крок, звичайно, хто буде? Який рівень і якість призначених людей? І, наскільки мені відомо, міністр повернеться з Рамштайну і з Вашингтону, і почнеться ось цей етап призначень. Ми будемо фіксувати, будемо оцінювати кожне призначення. Звичайно, перший критично важливий заступник – це хто буде координувати закупівлі? Хто замінить Шарап? Хто може? Хто може? Хто міг би? І хто мав би? Будь-яка людина з менеджерським досвідом і з досвідом закупівель.
Ну, але доброчесна. Яка готова буде вигризати з збройної мафії ті гроші, які були вже заплачені раніше, і яка не буде збройній мафії більше давати ці контракти. Але чи не нівелюється роль якраз таки такого заступника, якщо вже працюватиме агенція оборонних закупівель, яку зараз очолює Арсен Джамадінов? Є дві агенції. І насправді я не розумію, для чого нам треба дві агенції, але де-факто зараз є дві агенції. Агенція Арсена, яка займається і ще не займається, а буде займатися, бо в них немає бюджету, вже бюджет Міноборони, поки Арсен зайшов, потратило на цей рік. Тобто це в наступному році вони зможуть закуповувати вже їжу, якусь амуніцію, все, що не зброя. Я впевнена, що там все буде ідеально. Я впевнена, що там все буде ефективно, знаючи, як Арсен працював в ДП «Медичні закупівлі». Ось, і моя думка, що Арсен чудово би впорався із зброєю. Але якщо в нас лишається дві агенції, а друга – це агенція, яку очолює Пікузо, ну, такий собі ноунейм, якого поставив Шарапов кілька там, ще минулого року. Якщо не змінений він, якщо не поставлена на керівництво цієї агенції також доброчесна професійна людина, як Арсен, то там буде біда. Наскільки я знаю, Пікузо все ж таки хочуть зберегти на цій посаді, можеш мене виправити. Тому що, за моїми даними, все ж таки його хочуть залишити, як, я не скажімо, знаю. Шарапова, який набрав негатив публічний, звільнили, але Пікузо, скоріше, за це залишить. Я не знаю, але я думаю, що це буде велика помилка. Тому що Шарапов і Пікузо – це одна команда. Там ще є такий накхут, тому що в Міністерстві оборони, якщо ми думаємо, що є агентство, яке здійснює всі оборонні закупки, це не так. Є дві агенції, одна з бюджетом, інша без бюджету, але з хорошим керівником – це агенція Арсена Жумаділова. З бюджетом – це агенція по закупівлі зброї, якою координував, якою Шарапов, керівник зараз Пікузо. Але є ще у нас департамент, який ще досі здійснює оборонні закупки, закупки зброї. Цим департаментом раніше керував товариш Лієв з Криму, який голосував на кримському референдумі, і ми в січні цього року писали дуже детально, хто ця людина. І, слава Богу, його пішли. Але замість Лієва поставили туди такого собі накхута. Також людина, невідомо, як вона там опинилася, виконуючи обов'язки. Є зараз дві постаті в Міністерстві оборони, які підписують контракти. Це накхут і це Пікузо. Над ними Шарапов. От вся ця зв'язка має бути вичищена з Міністерства оборони, якщо ми хочемо почистити наші закупівлі зброї, якщо ми хочемо вміти закуповувати зброю напряму виробників, а не в посередників, якщо ми хочемо затягнути в Україну виробників зброї з-за кордоном, щоб робити тут локалізацію. І як ти бачиш, чи міністр оборони нинішній дослуховується до порад громадянського суспільства? Ти писала колонку про Міністерство перемоги. Я так розумію, що, скоріше за все, ви мали якусь публічну або непублічну розмову, зустріч. Чи чує Рустем побажання? Я сподіваюся, але побачимо по діям. Перша дія – звільнення 7 з 8 заступників – це чудово. Але... З одного боку, з іншого боку, я не знаю, наскільки це добре, коли в країні в стані повномасштабної війни утворився, по суті, вакуум зараз у Міністерстві оборони. Тобто чому людей вакуум? Звільнили. Ну як це? Ну людей звільнили, а так, на їх там ще місце... тисячі людей працюють. Та повір, там всі настільки раді тому, що відбулося. Поговори з будь-яким абсолютно там військовим топ-менеджментом будь-якого військового підрозділу. Воно би виглядало краще, якби у той же день, коли позвільняли заступників, ви призначали нових. Я так розумію, немає ще обраних кандидатів. Ну, наскільки я розумію, Рустем Умеров, на відміну від свого попередника, збирається, по-перше, зробити дуже важливу річ, вивчити потреби, те, що потрібно закуповувати, а не те, що модно, що там
в Фейсбуці хайпово, як там нас там люблять, не будемо називати певні види озброєння, які мають дуже гарну репутацію в соціальних мережах і в медіа, але там є трохи дорогими для української армії і не виправдовують свою ціну, і за ці кошти ви могли закупити там мавіки, достатню кількість артилерії, достатню кількість боєприпасу, достатню кількість там, я не знаю, вертольотів, чого завгодно. Це великі кошти. І ми, на жаль, на хвилі хайпу робили дуже дивні закупівлі, які викликали в людей на фронті німе здивування. Тому що якщо в нас є дві штуки чогось там дуже класного, то це ніяк не вирішує ситуації там. Тому що в цей момент, коли в тебе бракує артилерії, а в росіян артилерії в 5 разів більше, наприклад, то ти цими двома класненькими штучками явно не можеш протистояти Второй армії міра. Знаєте, складно зробити гірше в Міністерстві оборони. Тому от гірше завжди це дуже буває. Ой, я думаю, що це дуже оптимістичний погляд на речі. Ну, із того, що ми бачили, от намагаючись от, кілька напрямків зрозуміти, допомогти, і там, відпочинаючи від фронтової медицини, закінчуючи міжнародною адвокацією там, літаків F-16, ну, воно не їде. Там немає, там майже нема компетентних людей, і там некомпетентність помножена на корупцію. Тобто, що не означає, що не може бути гірше. Не звільнили, от звільнили заступників, і що? І який результат? Що, в Україні стала армія? Ми перестали оборонятися? Партнери припинили на постачання зброї? І що? Ну от немає вже скільки? Четвертий день 7 заступників. Хто що помітив? Ну, немає повідомлень Ганни Маляр в інформаційному просторі, наприклад, їх стало бракувати. Ганна Маляр, до речі, Ганна Маляр, я жартую. Всі її знають як комунікаційницю від Міністерства оборони, але ж вона насправді відповідала ще за медицину. Вона підтримувала командування медичними силами. Вона просто морально підтримувала командувачку медичними силами, яка, як і Ганна Маляр, на жаль, теж виступає, скажімо так, адвокатом усього радянського найгіршого, що є в цій сфері. До речі, вона ще досі не змінила. Вона оголосила шалену боротьбу турнікетом, вона оголосила шалену боротьбу, і ще досі вона триває. Приливання крові? Ні. Ну, скажімо, є така ситуація. Бійця з важким пораненням транспортують там в опорний госпіталь, там з'ясовується, що йому для того, щоб продовжувати його лікування, потрібна операція. Є тільки один, наприклад, такий торакальний хірург в інституті фтизіатрії, який може йому провести таку операцію, його треба вести туди. Але за планами командування медичними силами, він повинен потрапити, наприклад, умовно в Вінницький госпіталь, де нема такого хірурга, але от план, от план командування, він такий, і його руйнувати, його ламати не можна, тому що одразу в бійця виникне маса проблем. Наприклад, йому не будуть видавати виплати, пов'язані з його пораненням. Це там великі суми. Тобто він в цей момент, коли він поранений, лікується, отримує практично свою зарплату з бойовими разом. Тобто він може спустити ці кошти на лікування. Це величезна помилка. В одне засунути заступнику медицину і комунікації. А це означає, як ми ставимося до здоров'я наших бійців. Ну ні, так? Це вона просто, скажімо так, моральна підтримка командування медичними силами. Ні, в обов'язках. З любові до мистецтва. Маляр дуже підтримувала ці всі такі дуже дивні рішення управлінські. Але це було в її обов'язках посадових офіційно. Тобто вони переслідували бійців, які з Мечнікова їхали, наприклад, у Львівський госпіталь, бо там є той унікальний хірург, який може прооперувати, надати далі там близько до реабілітаційного центру. Він зразу там буквально там скількись там кілометрів він опиняється на правильній грамотній реабілітації, і далі він вже не інвалід, а повертається назад в стрій. От командування медичними силами і Ганна Маляр, вони були категоричними противниками такої ідеї. Вони казали, що якщо кожен собі захоче дозволити от такі от вольності і захоче поїхати до своєї мами, до своєї дівчини, дружини і так далі, бо там лікуватися йому буде морально комфортніше, то це ламає весь, значить, в принципі, всю їхню схему, яка вибудувана дуже важко, і з цим от треба от там кальоним железом вижигати. Одним з критеріїв, як ми оцінюватимемо адекватність і ефективність, і прогресивність дій міністра оборони, буде, хто відповідальний буде в міністерстві за фронтову медицину. За відновлення бійців, за зменшення кількості поранених, за аналіз, а звідки взагалі ці поранення, від чого вони найбільше, і яка політика Міністерства оборони, щоб зменшити ці кількість поранень. Ну, тож, винаходити велосипед зміни, не треба, там очевидні ці всі зміни речі. Зміни керівництва командування медичних сил, всі ці потуги, мені здається, будуть мало ефективними, на мій погляд. Я згодна.
Пані Остащенко, на жаль, І просто вже кількість звернень волонтерів, кількість звернень організацій громадських, які допомагають зараз вирішувати проблеми Такмеду, вона вже досягла якихось меж, але пані Остащенко ще не звільнили. Тому я сподіваюся, що ми знову звертаємо увагу. Будь ласка, зробіть щось з цим, тому що, на жаль, просто кількість проблем вона настільки збільшується і не вирішується, і ми їх постійно про це пишемо, постійно, вже кілька місяців, і про погані турнікети, і про переливання крові, і про те, що немає статусу бойових медиків. Про медиваки. Про медиваки. Мені здається, там взагалі немає якихось напрямків, де не було б проблем і не було б абсолютного фейспалму. Питання медицини і обладнання для медичних потреб фронту вирішити через міжнародку найлегше. Тому що важко вибивати зброю від наших партнерів. Але навіть теж саме НАТО як організація може надавати нелетальну допомогу. Для цього НАТО як організації потрібно надати опис пріоритетів. Для чого, що, куди, кому ми маємо поставити для того, щоб зменшити нашу кількість поранених, там, умовно кажучи, зі 100 в день в 50 в день. Щоб ви розуміли всю весь масштаб і кризу в цій сфері, у нас, наприклад, в Україні є катастрофічна проблема з тими самими чорними, як там ми кажемо, і білими мішками для тіл. Тобто підрозділам видають мішки розміром там 1,60 м, так? Тобто тіла, які опиняються в посадці і, вибачте за подробиці, вони, звичайно, збільшуються в розмірах, і, звичайно, чоловіків розміром 1,60 м не так багато. І, відповідно, нашим підрозділам бойовим доводиться правдами і неправдами роздобувати в міжнародних організацій просто такими шляхами закрученими нормальні, правильні, адекватні мішки, стандарту яких у нас в країні немає. Хоча береш стандарт НАТО просто і все. Тут нічого вигадувати теж не потрібно, рівно як і з турнікетами і всім іншим. Це питання також збору потреб і пріоритизації цих потреб. Ні, всі знають цю проблему, це не те, що треба щось вигадувати. Так, але всі розуміють потреби. Вона не надходить якимось чином до тих організацій всередині Міністерства оборони або не Міністерства оборони, які мають а, їх або закуповувати, або б, їх просити міжнародних партнерів. Ми колись просили в Конгресі з дівчатами військовими рівно рік тому медиваки. Дівчата Андріана Сусак, Ірина Чорногуз, дівчата військові медики вивозили поранених з фронту на звичайних побитих Тойотах. І от Ярина носила без фотографію броні. Цієї Тойоти, без броні, пробита, вже волонтер її дали, на неї записали, тому що там... І ми просили, дайте нам, у вас є М113, гусенічні броньовані автомобілі або Хамві. І отак клянчили, розплакались ці конгресмени, написали в Пентагон, дайте нам, от чого українці не даєте медивак. Він каже, так вони не просять, у нас є. Тоді вони, якби конгресмен Кітінг, як не просять? Написав посольство наше. Посольство щось таке, це не пріоритет. Потім ми тиждень провели в цьому конгресі, коридорами ходили, десь там в підвалі, в конгресі є підземне ціле містечко, в цьому підземному містечку натикаємося на конгрес-вуменку, з якою вчора говорили. І вона нам така каже, слухайте, ви ж просили ці медиваки, а ми щойно говорили з вашими представниками в нашій владі, і вони сказали, що вам це не потрібно. От такого розчарування і злості в наших дівчат військових, от треба було бачити їхнє обличчя. Вони були просто опущеними. Як так? Вони ризикують щодня своїм життям, вони бачать, як гинуть люди. До речі, росіяни постійно обстрілюють медиваки. В них це так, політика постійно. Взагалі, в принципі. Тому, звичайно, якість медиваків. Це втратимо ми цих, скільки там везуть поранених, чи ми їх, вони повернуться назад в стрій? Разом з бойовими медиками. Або загинуть, або стануть, отримують інвалідизацію. Разом з бойовими медиками. Це має бути політика Міноборони. Міноборони має формулювати ці пріоритети, а для цього їм треба збирати потреби знизу. Мало просто сказати, а, шановний Генштаб, дайте нам потреби. Це так, як зараз робиться. Міноборони просить Генштаб, дайте потреби. Командування сил логістики розсилає по всім силам, включно медичні сили. Ось ті збирають, ієрархічно все це опускається вниз. Поки воно знизу по бумажках дійде до верху, там все зайве. Те, що треба, відкинеться, те, що не треба, долучиться. І далі це все формується в якийсь такий великий умовний Excel-щіт, з якого невідомо, як визначати пріоритети. Ось
Це називається паперова армія і паперова логістика. База для того, щоб нам налагодити і міжнародку, і закупки, має бути цифрова система логістики. От це один з базових, ключових перших кроків, по якому ми також будемо судити і оцінювати ефективність нового міста. І, до речі, цифровізація Олексій також медичних... Олексій її так і не запустив. Він не запустив, він її блокував. Ну, я пам'ятаю розмови минулого року, ми його інтерв'ювали, він обіцяв, що Локфас запуститься, що запуститься... САП, Локфас. Тобто він придумав якісь от круті, фенсі, модні іноземні системи. Локфас, слава Богу, що запустив, хоча б ми трекаємо іноземну зброю. І ми, американцям, можемо сказати до рівня бригад, де у нас там той Бредлі знаходиться. Для них це важливо. Але... САП, який вони намагалися запровадити, це така дуже крута німецька система, вона інтегрується в різні організації, бізнес-організації, але вона дуже складна. Має бути досить фахова людина з скілами такими IT, професійними, щоб користуватися цією. І на нашу дуже складну організацію в армії, вона не відповідає нашій організації. В Мінцифри станом на травень, червень минулого року вже було розроблено рішення. Хто заблокував це рішення? Це міністр Резніков. Вони сказали, ми будемо робити САП. Той САП, якщо ви запитаєте бійцям, хто їздить на фронт, там, на рівні навіть бригад, чи ви чули про САП, ніхто не скаже, що да, чули, використовуємо. Тобто має бути якесь просте рішення, як оці всі нескінченні папірці, принаймні по логістиці, по збору потреб, перетворити на просту цифрову систему. Ми дуже крута цифрова країна, яка платить штрафи за порушення правил дорожнього руху в дії, але в якій ми не можемо в цифровій системі порахувати, а що кому потрібно в нашій армії. Це вже півтора роки війни, на жаль. Так. І час спливає, час іде, на жаль. Тому я кажу, що від зміни заступників там нічого не міняється, бо все дуже плохо. І так, гірше придумати складно. Ну, то за такою логікою можна було взагалі тимчасово ліквідувати Міністерство оборони. І знаєте, армія би продовжувала би воювати. Так, армія би продовжувала воювати, навіть якщо б ліквідували все керівництво держави. Ну, це ж не показник ефективності. Я кажу по тому, з чим ми зустрічалися з Міністерством оборони, на жаль. Я думаю, що ми ще неодноразово повернемося до теми Міноборони в наших ефірах і до того, що буде робити Рустем Умєров. Часу, поки з моменту призначення пройшло небагато, будемо дивитися далі на його кроки, на дії на посаді, тому що насправді виклики дуже великі, тому що зрозуміло, що війна не закінчиться завтра, війна буде довгою, і тому тут же потрібно дійсно налагоджувати власне виробництво, кооперація з міжнародними компаніями, і все це якраз таке завдання нового міністра. І дрібні якісь речі, які є важливими для фронту, так само вирішувати. А хотіла би я закінчити наш сьогоднішній ефір історією, яку зробив Данило Мокрик. Як на мій погляд, вона є важливою, тому що ми багато говоримо про зовнішньополітичні виклики, внутрішньополітичні виклики, але є те, що не змінюється, те, що Росія здійснює воєнні злочини на території України, і про них важливо говорити. І якраз таки той фільм, який зняв Данило Мокрик, ви можете його подивитися на YouTube «Українську правду», в українському перегляді, в англійському на YouTube «The Kyiv Independent», «Діти, які вже ніколи». Це фільм про трьох дітей, яких били росіяни на Херсонщині, Харківщині та Київській області. Можеш трошки розказати про те, чому ти взяв цю тему, чому саме ці діти, скільки працював над фільмом? Над фільмом працював 5 місяців, перепрошую. Це не перший раз я розповідаю про дітей вбитих, чи не просто вбитих, а застрелених. Так? Тому що, можливо, це якось цинічно, да, проводити градацію вбивств дітей, але є діти, які вбиті артилерійськими обстрілами, є діти, які вбиті ракетними обстрілами. Тобто, коли люди здалеку запускають щось і не бачать, да, якби безпосередньо, в кого вони стріляють. Станом на літо минулого року, я не знаю, які актуальні дані, але з того, що я нарахував тоді, щонайменше 30 українських дітей були застрелені, тобто вбиті з близької відстані. Коли російський військовий, який стріляв, він бачив або щонайменше мав усі можливості бачити, в кого він стріляє.
Я вперше про це зробив сюжет ще минулого року в травні чи в червні на Bihus.info про інших 5 дітей. Фільм розповідає про не тих, про інших, про 10-річну Катю Вінарську, вбиту в Харківській області, 12-річного Влада Магдика, вбитого в Київській області, і 15-річного Михайла Устянівського, вбитого в Херсонській області. Для мене взагалі вбивство дітей серед усього різноманіття російських воєнних злочинів, якщо таке слово можна вжити до воєнних злочинів, це є абсолютно червона лінія. Тобто це те, що виділяється навіть на тлі того кошмару, який вони творять тут. І це те, про що мені, навіть не як журналісту, а як українцеві, хотілося кричати з самого початку. Тобто я багато про це писав у Твіттер, про вбитих дітей саме. І для мене ця робота, в принципі, вибір цієї теми, це такий спосіб конвертувати цей крик та в щось, ну, в щось конструктивне, в щось, що має більше шансів бути почутим, ніж ну, просто якщо я десь там в соцмережах собі кричу. Але цей фільм більше, ніж про трьох дітей. Ми вибрали три історії, які там на півночі, на півдні, на сході, щоб показати системність того, що відбувається. Це в різний час різні підрозділи російської армії в різних регіонах України вчиняли такі злочини. І це вказує на те, що ми маємо справу з системою. І цей фільм, класично вважається, що фільм розслідування – це завжди пошук там, обставин і хто скоїв злочин. І це там є. Але ще один важливий елемент – це, власне, показати, що це система. Тобто це ми говоримо про те, що робить російська армія. Ми говоримо про те, що якщо не прямо наказане, то щонайменше санкціоноване і освячене вищим російським політичним та військовим керівництвом. Якби про це фільм. Але фільм також про те, що от коли ми говоримо не за офіційними даними Офісу Генерального прокурора про 504 вбитих українських дітей, не забувати, що ці цифри – це імена. Ці цифри – це життя, це страшний біль, це безодня, це непочуті молитви, це 504 рази одна страшна трагедія. І мій фільм, зокрема, це спроба повернути оцю людськість ці цифри. Так, на жаль, список жертв воєнних злочинів збільшується, але я, чесно кажучи, і пам'ятаю багатьох цих дітей і під час обстрілу в Вінниці, і під час обстрілу в Умані. Це те, що там під час обстрілу в Дніпрі, знову ж таки, також загинула велика кількість дітей. Завжди дуже складно це сприйняти, миритися. Останній випадок у Чернігові, наприклад, ну, не останній, але один із останніх. І єдине, що дійсно хочеться, що колись би за це була відповідальність. І я впевнена, що якраз таки такі роботи, нагадування, вони здатні цю відповідальність наблизити. Не хочеться закінчувати на такій сумній ноті, але будь ласка, подивіться цей фільм. Він є дуже важливим. І не забувайте про те, хто вчиняє злочини воєнні в Україні. І не забувайте про дітей, які вже ніколи. Дуже дякую за цей ефір нашим гостям. До зустрічі наступного тижня.